сміятись хочеться. Все, друзяки, пережили ми з вами барвисто золоту чудесну, багато на події осінь, попереду блискуча, іскриста дзвінка, весела та святкова і привілейована зима. Погодьтесь, є якась несправедливість. Весна, літо, осінь один раз на рік, а зима двічі. Один раз на початку року, другий раз наприкінці. І попри те, що осінь по суті одна, а зим по суті цілих дві, ми не здаємось із лозунгом «Просрали осінь, просримо і зиму», сміливо вступили у грудень 2021. Минулий тиждень потішив волинян не зовсім першим, але снігом, хоча частіше все-таки снігом із дощем, який під ногами перетворювався у брудне чорно-сіре місиво, і від того от всього якось не дуже на душі весело було. Чесно-чесно, я не расист, але білий сніг мені подобається набагато більше, ніж чорний. Тому таки з оптимізмом чекаю на справжню зиму. А далі що? А далі разом зі стартом грудня рухаємось до фінішу року і просто зараз під акомпанемент новин, від яких матюкатись хочеться. А щоб ви всі мені здоровенькі були. Трастуйте! У житті часто одним доводиться брати відповідальність за безвідповідальність інших. Невідомий автор. Напевно, всі ви чули побрехеньку про чоловіка, який завжди читав у туалеті і через те обкакався у бібліотеці. Чули? Так от, повертаючись до минулотижневих дощів, розповім вам одну історію. Казов, цілий вів, в кишенях малята для вас я приніс. Один мій знайомий має звичку. Добро чи шкідливо вирішувати не мені, але полюбляє він, як би це сказати, щоб не роздрочити особливо вразливих. О, порукоблудити у душовій. Здавалося б, і що? А те, що тепер під час дощів у нього завжди, даруйте, умовний рефлекс. Ерекція, тобто. Тобто, як ви розумієте, останній осінній тиждень для нього проблемним був. Але не настільки, як у деяких учителів та учнів на Волині. Просто під час навчання вибухнуло у проході. Не в сенсі у проході там когось із вчителів чи директорки, а в сенсі у населеному пункті прохід поблизу Ратного, нині Ковельського району, вибухнула котельня поряд зі школою. І це вже не жарти, бо від того великого вибуху у проході багато меншеньких вибухів у проходах сталося. І це вже не про населений пункт. Налякались і вчителі, і діти, яких терміново евакуювали зі школи. На щастя, всі живі-здорові. А от котельню, яку експлуатували лише з 2008 року, відновити вже не вдасться. Ой, що ділиться? Тому діти, як мінімум, без опалення, а на реінкарнацію старого приміщення колишньої котельні, де встановлять твердопаливні котли для обігріву школи та їдальні, як мінімум, мільйон гривень треба. Пригадався мені з того приводу один водій тролейбуса, який оце на пікові пандемічних обмежень під час заборони перевезення стоячих пасажирів зупинив рогатого біля автозаводу і почав кричати, що тролейбус далі не поїде, поки всі стоячі не вийдуть через задній прохід. Пошили в жопу. То от є таке відчуття, що через отой задній прохід у нас багато чого робиться і будується, і здається, і приймається, і експлуатується. Тому і мені, і вчителям, і учням, і батькам учнів з проходу матюкатись таки хочеться. Люди приходять на землю з метою навчитися любити. Собаки це вміють з народження, тому живуть менше за нас. Ельчин Сафарли. Пригадалась мені історія, колись їхав на зустріч з друзями, і ото на світлофорі на Ковальській у Луцьку мене чоловічок з лівої смуги, не вмикаючи поворотник, взяв і підрізав. На щастя, тоді я таки встиг пригальмувати. Більше того, вдячний був тому Оленю на Шевроле, бо згадав, що мене друг попросив купити дещо. Полагаю, ти говориш о кондомах, мій юний друг. Саме так. І скажу вам чесно, коли інформацію про наступних героїв побачив, то теж одразу контрацептиви згадались. І не презервативи, а саме ганни. А ще секс-меншини теж. І не лесбійки чи геї, а винятково підаси. А ще масив конча заспа згадався. І не тому, що там ті герої проживають, а тому, що вони кончені. Боже... Яке кончене. Коротше, біля Луцька якісь довби на сірому джипі із мисливської рушниці вистрелили у пса, який мирно спав. Ти що, довб? Одразу відзначу, що тваринка вижила, але передню лапу швидше за все доведеться ампутувати. От так розважилось якесь неповноцінне. Я би цьому дяді з большими ушами
Уши тебе открутил. Людям же, які відвезли собаку до ветлікарні і продовжують піклуватись про цуцика, респект величезний. Вони і поліцейських викликали, які однозначно заявили, це кримінал за жорстоке поводження з тваринами. Друзі, будуть сидіти! Я сказав. Знаєте, по тому, як людина ставиться до собак, можна робити ґрунтовні висновки щодо того, що це за людина і... чи взагалі це людина? З приводу конкретного стрілка можу вже категорично припустити, що якщо це і людина, то серйозно хвора на голову. І зброю таким видавати неприпустимо. Сьогодні собака, завтра людина. Ця людина хвора, її треба ізолювати від суспільства. З приводу кримінального провадження дуже хочеться, щоб його довели до логічного завершення. Знати, хто їхав і стріляв у беззахисну тварину, видається абсолютно безпроблемною справою, адже відеокамер на дорогах, даруйте, як гівна. Це точно. Тому щиро вірю, що недоумок, який вчинив подібне, понесе достойну, адекватну покару за свій вчинок. Боже, не треба. Треба, Феня. Треба. Мама. І дозволю собі на завершення ще одну цитату від американського драматурга Джеймса Тербера. «Якби я вірив у безсмертя душі, – писав він, – то думаю, що в рай потрапили б дуже багато знайомих мені собак і дуже мало знайомих мені людей». І від того, шановні, ні, не матюкатись. Плакати хочеться. Я нічому не навчаю своїх учнів, я лише створюю умови, в яких вони самі навчаться. Альберт Ейнштейн. Пригадався мені анекдот, як літня жіночка прийшла на огляд до венеролога. Той оглянув її та й резюмував. Бабуська каже, у вас грибок. А бабця така п'ятисекундну паузу витримала, кулачком по столу гримнула і каже, отже ж гад, стіни з'їв, а тепер і ось отуди добрався. Не можу стверджувати, більше того, не можу навіть припускати, в які сакральні місця мешканців Сенкевичівки добрався грибок, але те, що він доїдає стіни місцевого ліцею – факт. Батьки учнів, які там навчаються, відповідно, бунтувати стали. Стіна? Ну, доверху там. То все тут за стіною, все грибок. А мало того, що грибок на стінах, так ще й вбиральня спільна для хлопчиків і дівчаток. До того ж, у їдальню і на надважливий урок трудового навчання доводиться бігати дітям в інший корпус. Потрібно вдягатися, і в їдальню потрібно вдягатися. Дуже довго. І все б нічого, якби не одне але. Виявляється, велика частина учнів раніше навчалась у середній школі, але з вересня школу і ліцей об'єднали і наказали вчитися разом у приміщенні ліцею. Коротше, як у Гітлера із Совєтським Союзом вийшло, без попередження. Предупреждати надо. Батьки учнів нарікають, мовляв, у школі тепліше, без грибка і з нормальними туалетами, а ще й все в одному корпусі. А як на це відповідальні за таке об'єднання відповідають? А вони обрали стратегію мудрого Конфуція. Нічого не віджу, нічого не слишу, нічого не знаю, нічого нікому не скажу. Хоча ні, щось таки сказали, мовляв, галасуй, не галасуй, все одно получиш... Безальтернативне навчання у корпусі місцевого ліцею, бо приміщення школи завелике, опалювати дорого і так далі, і таке інше. Бла-бла-бла. Але у той же час там планують облаштувати позашкільний простір. У неопалювальному приміщенні, як казав Колобок, доїдаючи лисичку, щось у цій касті не так. Нічого не розумію. І у тих, і в інших аргументи нібито пристойні, тому шукати, хто правий, а хто ні, не буду. Просто школярів шкода, що доводиться малишні грибком дихати, а потім мерзнучи, сніг чи болото місити до їдальні бігаючи, або ж на трудове навчання. Тако снігопада, тако снігопада, давно не помнять здешні. І скажу вам, перспектив на полегшення долі у діток ніяких, бо учень – це вам не ув'язнений, його до строкової школи не випустять. Терпіть, малі, терпець шліфує, а якщо вам від того всього десь матюкатись захочеться, то тільки тихесенько, щоб вчителі не чули. Ось таке воно життя, і попри те, що часто трапляються ситуації, від яких матюкатись хочеться, я таки щиро лишаюсь оптимістом і вас закликаю шукати у житті хороше, інакше край. Канти. От подивіться, яка у нас молодь гарно підростає. Ну, часи ж важкі, а стоять пацаньонки, цигарочку одну на п'ятьох тягнуть і сміються, заливаються, життю радіють. Я із Одеси, я просто бухаю. Доводиться вам у черзі до лікаря чекати б кілька годин? Так радійте, час же лікує. Дістали люди, які носять маску під підборіддям. А може їм насправді не плювати на оточуючи? А може насправді вони... замасковані рептилоїди і дихають дзябрами на шиї. Ви алкаш
І вам від того сумно, шановні? У світі веганів, транссексуалів, феміністок, бодіпозитивних та безглютенників бути звичайним алкоголіком не так вже і погано. Я не алкоголік, я життєрадісний п'яниця. Живіть довго і щасливо, і не забувайте головний секрет довголіття. Треба просто, якнайдовше, не вмирати. Ех, де наше не пропадало? Побачимось за тиждень.